останні роки створено в Тернополі, до речі, це єдине місто, єдине в Україні, де збережено мережу дитячих поліклінік, єдине. І жителі міста мають можливість своїх дітей на першій ланці лікувати спеціалізованою педіатричною допомогою. Дитячий організм загалом має одну особливість, він реагує на хворобу гіпералергічну. Я наголошую, це прошу донести до батьків, не потрібно займатися будь-яким самолікуванням дітей, тому що це відрізняється кардинально від дорослих. Найкоротший термін, 100% все населення міста Тернополя сьогодні задекларовано з дільничними педіатрами. Є контакт круглодобовий як по телефону, так і є можливість через електронну реєстрацію, через відвідування без запису, будь-які способи доступні щодо впливу того, що проводиться реформа. На сьогодні є можливість населення міста записуватися на прийом до лікаря, приходити на чітко відведену годину, таким чином уникнуто того, що було колись, коли скупчення мало місце населення пацієнтів в коридорах. Сьогодні це відсутнє в лікувальних закладах, тобто це суттєвий теж. Хотілося, щоб було відсутнє. Зайдіть в дитячу лікарню, поліклініку. Я говорю не в дитячу. Я говорю за дитячу. Тільки за дитячу. Так, тобто там, де ми маємо сприятливе населення, дитяче більш, воно активніше реагує на інфекційні захворювання. Хочу сказати, що по місту Тернополю на сьогодні дійсно підтверджую слова керівника відділу охорони здоров'я. Є тенденція до суттєвого зниження захворюваності дитячого населення на інфекцію. Більше того, якщо порівняти за попередні роки, то ми маємо за такі ж самі періоди 17-18 року в 4 рази меншу рівень захворюваності дитячого населення. Так, мало місця зростання захворюваності на інфекційні захворювання дитячі в кінці минулого року.